Вже від квітня цього року власники довгострокових шенгенських віз зможуть відчути себе наполовину громадянами Євросоюзу. Європарламент прирівняв такі візи до свідоцтва на проживання. На ділі це означає, ті, хто має довгострокову шенгенську візу, зможуть вільно пересуватися всією територією ЄС, а не лише в країні, що поставила позначку. Нові правила наберуть чинності вже 5 квітня. Відтоді максимальний термін довготривалої візи – 1 рік. Якщо ж не громадянину ЄС після завершення терміну її дії треба буде ще залишитися в Євросоюзі, йому мають видати дозвіл на проживання.